І знову втрати в українській армії на сході. Двоє військовослужбовців зазнали серйозних поранень. Бойовики підбили вантажівку, на якій вони підвозили на передову воду поблизу Золотого. Про ситуацію на цій ділянці фронту докладніше Олександр Загородний. Добрих півгодини ми забираємося на гору, з якої відкривається фантастичний вид. Попереду шахти, праворуч містечко Первомайськ. Все, це їхня позиція, там далі. Все. Нас далі нет, все. От ці дома не наші. Саме звідти і вийшла диверсійна група, яка обстріляла українську водовозку, а потім розчинилася у сірій зоні. Он там, унизу, ходять люди у цивільному. Військові не знають, чи мають вони зброю, чи ні. Тим часом з Луганська надходить інформація, що там уже стріляють. Місцеві жителі доповідають, що в них там між собою теж стрільба, теж хаос і дуже багато в ЛНР, ДНР бойовиків покидають їхні ряди. По усій лінії оборони в Луганській області ситуація неспокійна, але військові не відмінили подію, до якої готувалися кілька місяців. Поблизу пропускного пункту «Золоте», ледь не посеред мінного поля, сьогодні встановили козацький хрест – пам'ятник загиблим українським воїнам. Пам'ятник зготовлений місцевими активістами, місцевим населенням. И вы стали инициаторами, так? Так точно, да. И это говорит о том, что Украина все-таки единая. Луганщина – это Украина. Местные мешканцы проезжают поряд и зупиняются. Тут с шаной ставляться до солдатів, які їх захищають. Это моя дань, мой долг. Я в квартире живу, а не в окопах. Я їх дуже не вважаю. Пам'ятник відкрили з молитвою, але без салютів, щоб не наражати на небезпеку цивільних. Звідси до позицій бойовиків кількасот метрів. А знаєте, певно, це і непогане місце для пам'ятника. Подивіться, який звідси відкривається краєвид. А те, що тут повсюди міни, а там за пагорбом бойовики, так військові кажуть, це не страшно. Це тимчасово, усе мене. Головне, щоб пам'ятали загиблих їхніх побратимів. Олександр Загородний, Олег Жаренко, Спецкор 2+2.